Привіт, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути супер стильні чобітки для дівчинки від бренду H&M. Модель завищена, виготовлені із шкіри замінника, текстилю та гуми. Фіксують ніжку добре за допомогою шнурівки, застібки-блискавки. Біля замка є планка для захисту від застібання. Всередині з підкладкою та усілкою з флісового ворсу. Дуже м'які та приємні на дотик. Підошва тут досить цупка, виготовлена з гуми. Ідеально буде підходити для активних ігор дитини та прогулянок. Якщо вам сподобались такі милі чобітки, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині elomami.com.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині. До зустрічі!